сьогодні ми прийняли декілька, проголосували за декілька край важливих законопроєктів. Законопроєкти, які пов'язані з лібералізацією візового режиму, який дасть нам змогу збільшити інвестиції, збільшити можливість розвитку нашої держави та дасть можливість швидше стати якісною європейською державою і показати максимальні показники. Серед таких законопроєктів – це законопроєкти, які створювали можливість щодо захисту прав наших громадян та захисту громадян, які звертаються за притулком в Україні. Ми підтримали ці законопроекти в першому читанні, і ми дуже сподіваємось, що найближчим часом також ми зможемо розглянути ці законопроекти вже в другому читанні та вже чітко сформованим текстом закону. Це край важливе, це шлях на це крок на шляху до європейських цінностей та розбудови нашої держави. Друге питання, яке ми підтримали, це можливість визнання фактів народжень та смерті на тимчасово окупованій території України. Цей законопроект була вимога від правозахисної спільноти, від тих людей, які на даний час захищають нашу державу в Криму, на тимчасово окупованій території України. Ми притягнули власну руку допомоги і кажемо, що на даний час ми не визнаємо жодних правочинів, відповідно до закону, ми не визнаємо жодний російський паспорт, який виданий в Криму. Для нас, наші громадяни, залишаються громадянами України. І саме тому, за новим порядком, людина повертається до материкової частини та дуже швидко, за рішенням суду, який повинен бути проголошений за 24 години, підтверджується факт народження або смерті, або якщо людина пішла, або смерті, вибачте. Саме тому цей порядок передбачає поновлення прав наших громадян, і ми впевнені, що ми і далі будемо боротися та захищати людей, які захищають нашу державу.